Ціною власного життя за роки незалежності під час виконання службових обов'язків загинуло 77 правоохоронців. Ще 43 людини загинули на сході країни, 125 отримали поранення. Щорічно вже 26 років поспіль, 22 серпня на Соборній площі Дніпра збираються поліціянти, представники влади та родини загиблих під час виконання службових обов'язків. Покладають квіти та поіменно згадують тих, хто пішов із життя. До монументу загиблим солдатам охорони правопорядку поїхала сьогодні і наша Тетяна Ісак. Старшина міліції Татвійчук Сергій Володимирович. Старший сержант міліції Курочка Анатолій Михайлович. Віктор Григорович втратив сина 17 років тому. Олександру було 29, загинув він на бойовому посту на станції міста Апостолове. На нього напали бандити, хотіли забрати зброю. Чоловік зі сльозами на очах згадує ті жахливі дні, коли втратив сина. Це було розбійне нападіння з цілею заволодіння оружієм. Так вийшло, що бандити отримали дуже тяжке ранення і спустя 9 днів умер. На вшануванні колишні міліціонери і представники нової поліції. Загиблих шанували покладанням квітів, хвилиною мовчання та поіменно назвали кожного, хто віддав життя, захищаючи мешканців області. Голова Асоціації ветеранів МВС Віктор Лук'янович зазначає, особисто знає багато сімей, які втратили рідних. Це дуже важко, бо траплялося так, що правоохоронці гинули випадково. Та наголошує, такі заходи потрібні для того, щоб люди знали, що їх готові захищати до останнього подиху та пам'ятали про це. Мероприємство дуже важливе для рідних, для близьких, загиблих. І найважливіше – це для виховання молодого покоління. Після покладання квітів оркестр зіграв гімн України на честь тих, хто загинув, захищаючи закон і порядок. Тетяна Ісак, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».